Безконтрольність Саші у вихованні. Психоделіка какая-то. І стосунках. Собрала вещи і виставила. Шокувала Галину. Та вже сьогодні. Дівчатки, це мій муж Вова. Тотальний контроль Галини. Зараз я його переодену. Над всією сім'єю. Подойди ко мне ближе, я сказала. Шокує самого Карпачова. Що у вас там відбувається? То хто супермами? З понеділка по четвер о 18:00.